Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 3 травня 1842 року у Сувалках народилася найвидатніша поетеса епохи реалізму, новелістка, дитяча письменниця, критик, публіцист та перекладач Марія Конопницька. Жінка, яка випередила свій час, бунтарка та геній, вона була воістину революційною фігурою. На знак поваги до письменниці в 1978 році в Польщі вийшла обігова пам'ятна монета номіналом 20 злотих. Саме цій монеті і буде присвячений огляд. Запрошую вас скоріше підписатись на канал, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Народилася у містечку Сувалки. Батько майбутньої письменниці Юзеф Василовський був освіченою людиною, захоплювався літературою, читав багато художніх текстів своїм дітям. Окрім Марії, у сім'ї було ще 5 дітей. І прививав любов до слова, зокрема польської літератури з юних років. Марія Конопницька рано осиротіла, отримала домашню освіту. Навчалася в приватних навчальних закладах Варшави. 1862 року вступила в шлюб з Ярославом Конопницьким і жила в маєтку чоловіка Бронув. Сім'я була причетна до повстання 1863 року. Побоюючись переслідувань, Конопницькі виїхали до Німеччини. У Бронув повернулися в 1865 році після оголошення амністії. У 1872 році чоловік був змушений продати Бронув і переїхати з Марією і 6 дітьми в невеликий фільварок Гусин. У Гусині Конопницька почала писати. Її першою публікацією став вірш «Зимовий вечір» в 1875 році. Упродовж 1875-76 років вірші Конопницької почали з'являтись у варшавських періодичних виданнях. Один із них, прелюдія із циклу «В горах», помітив і дуже високо оцінив Генрік Сенкевич, котрий став свого роду хрещеним літературним батьком Конопницької. У 1880 році у заснованому Елізою Ожешко у Вільно видавництві вийшла друком книга Конопницької «З минулого драматичні фрагменти». Сама Конопницька у листі до Ожешко так сформулювала зміст цього твору. Це 3 сцени з минулого, а об'єкти зображення – безмежно сумна боротьба, яку вільні уми та душі вели в усі часи з силою традицій і авторитетом Костьолу. Крім поетичної, Конопницька займалась і журналістською діяльністю. У 1884-86 роках вона очолювала літературну редакцію варшавського журналу для жінок «Світ», на сторінках якого опублікувала ряд статей, зокрема і літературно-критичних. У лютому 1890 року Конопницька залишила Варшаву і виїхала спочатку у Краків, а потім за кордон, де з 1890 року довго жила у зв'язку з хворобою однієї з дочок. У 1902 році з нагоди 25-річчя творчої діяльності одержала в дар від польської нації невеликий маєток у Жарновце, поблизу Кросна в Галичині, де й оселилась. Марія Конопницька підтримувала страйки, демонстрації та боротьбу за права жінок. Її тексти викликали суперечки, а погляди, поведінка та рішення випереджали свій час. Її індивідуальність зашкалювала. Свого часу Конопницька була надзвичайно популярна, і її читали усі. Вона писала не тільки вірші, а й поеми, новели, нариси, журналістські і репортажні тексти, літературну критику. Вона написала «Роту» – патріотичну пісню, яка після відновлення незалежності Польщі суперничала з мазуркою Домбровського за звання національного гімну. На реверсі монети по центру розміщено герб Польщі часів Польської Народної Республіки, що існувала в період з 1944 по 1989 роки. Це білий орел без корони, підкреслюючи цим не лише республіканський характер польської держави тих часів, а й свій повний розрив із політикою довоєнної Польщі. По колу розміщено назва польської держави тих часів – Польська Речпосполіта Людова, що в перекладі Польська Народна Республіка, та рік карбування монети 1978. Знизу по центру номінал монети та назва валюти – 20 злотих. На аверсі монети розміщено бюст польської письменниці, навколо якого легенда польською, ім'я письменниці та роки її життя. Марія Конопницька, 1842-1910. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, маса монети 10,15 грами, діаметр 28,8 мм та товщина 2,11
мм, гурт рубчастий. У 1978 році монета карбувалась на монетному дворі у Варшаві тиражем 2 мільйони 10 тисяч штук в якості uncirculated. На поточний час монету можна придбати за 35-45 гривень. Померла Марія Конопницька через запалення легенів 8 жовтня 1910 року у Львові, а 11 жовтня була похована на Львівському Личаківському цвинтарі. Її гріб розміщено на пантеоні заслужених львів'ян. Похорон організувала Мар'яна Дулембянка, художниця та багаторічна подруга Марії Конопницької. У події взяло участь майже 50 тисяч осіб. Вона стала гучною маніфестацією патріотичного характеру. Марія Конопницька опублікувала багато творів для дітей, у тому числі казки, вірші та оповідання. Уникає в них надмірного повчання, але зосереджується на викликанні естетичної вразливості у молодих читачів. Часто у своїй літературі показує суспільну несправедливість, використовуючи образ скривдженої дитини. У її творчості можна знайти фантастичні мотиви, а також вміле поєднання серйозної та жартівливої атмосфери. Напишіть в коментарях, чи знайомі ви з творчістю Марії Конопницької та чи маєте таку монету в своїй колекції. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!